zaczynać przyjacielską besidę i spotkanie. Ja budu nalewał? Ja горілку. Добрі. Горілка, вино. А я ні. Я п'ю ракію, бо привезли мені Я й ракію. червоний. Нема? У нас є сухе і... Тот, хто не був іще з нами, то гнески є з нами. Кого з мене знали іще вчора, то з мене гнески запознали. І маємо за честь двигнути собі по погаричку і випити за наше ленківське, руснацьке, за наше українське, щоб було зло. Я рад вас зустріти. Як ми зараз зустрічаємо чи на українській землі, а українська земля є всяде, чи ми зустрічаємося всяде коло нас, чи в Польщі, чи в Словаччині, чи в Україні, чи ми приїжджаємо в Сербію до наших людей, чи в Хорватію, то bardzo приємні. Приємні в тим, що мені bardzo приємні, що такий великий конгрес, як Гнеський, і bardzo мені сподобав виступ голови СКУ. Він не гірше повів, як Лозінський, і сміливо. Видно, що мав 2 дні зустріч з президентом, так як він розказував, так, але ми ще мало про то знаємо, що він там говорив, як. Але виступ був такий рішучий, сміливий, і то нам ще дуже сподобається. Тому що то є питання не його персональні, а то є наші питання сьогодення. Буде Україна, буде і Лемківщина. Буде, значить, Лемківщина, буде і Україна. Наше питання то є, я свідомий, як би зберегти нашу ідентичність лемків. Багато нас турбує, як то зробити, що зробити в майбутньому, як тих лемків, русинів чи українців, русинів, як би їх, значить, зробити так, щоб вони вічно жили. Щоб вони, наприклад, повернулися на свої терени Північної Лемківщини. Щоб було порядок і збільшення кількості людей, які живуть в Словаччині, щоб себе ідентифікували як лемки-русини, українці. Як би ми себе не називали, але ми переконані, ми сидимо тут, серед друзів, і ми бачимо тішимо. Я піднімаю той келих за це, щоб наша Світова Федерація, щоб наші суб'єкти, чи то Словаччина, чи то Україна, чи то Сербія, Хорватія, чи Чорногорія, далі так продовжували оцю зустріч. Значить, письменник, як він видав, перший виступ пленарного засідання відбувся. Дай Боже. Дай Боже, друзі. Але... А я на що, завтра по латині чи що, так? Завтра 25-го. Ага. Ну, або завтра. Ну так, через 2 неділі наші. Так. Ну. А ми знаємо, що на Яна, на Івана, на Купала були огні. Але мало хто знає, що перед тим було так зване чистіння студенок. Студенки були заморені, а перед Яном треба було вичистити студенки. Буде того року 110 років від народження одного з найбільших гремків Олександра Павловича, який свідник умер в 1900 році, а він написав такий вірш, який став народним пісень. Не мілі ми чужі краї, розкоше і вигоди, не міліша рідна земля, студенка чистої води. To są bardzo krasne filozoficzne słowa. Dneska my tej czystej wody mamy studentkę bardzo mało. Jedna studentka wyschli, drugie były zamulone, a nikomu ich wyczyścić. Ale jeszcze gorsze, że wysychają nasze studentki z naszą narodną kulturą. To jest gorsze. Że kiedy czystimy te studentki realne, by trzeba wyczyścić i te nasze studentki duchownej kultury. Bo jak nie będziemy mieć to języka materinskiego, того діалекту, як вони заховані, так
ніч інше нам ніч інше нас не захранить. Я би повів, że часто забуваємо на такі юбілеї, на славні люди. Я бачу, що сте з України, з Бойків і так далі. Jeden з найбільших бойківських тих був Данило Стахура, який заложив в Самборі музей, свій власний будинок дав там. Він був приятелем Івана Франка, він був послом парламенту, був приятелем Масарика. Масарик хотів дати високу функцію там. А того року він буде мати 150 років від народження. 150, а він був Лемко. Він се народили, мама і отець були з Полян. Але пішов на то, як се що вислявало, пішов на тебе, уже дитинство виростав в тому. Але фурсувався. Я написав якщо роботу о ньому, тепер му хотів яко написати, але уж... Z Kotrych Polan? Z Polan koło Krynicy, czy tylko Mszany? Kotry Polany? Коло Криниці. Коло Криниці Поляни. Там се народила, а 3 роки мав, як се осело. Так я би тут керих підняв на то, щоб тут студенти духовної культури, нам не висихали. А поки буде такі люди, як се зійшли тут за тим столом, що всі мають інтерес, щоб скуточно та студенька живої води нам не висла, ані не була замулена. Дай Боже. Дай Boże zdrowie. Dziękujemy bardzo. Ja tak popatrzył na nas wszystkich. Ja wam mówię na literatury mowie Lemkів z Wojku. Najstarszy był na jednej niedawnej konferencji naszemu poznatomu przyjacielowi, pisowi Istvanovi Udvarjovi u Nierečhazi. Ja som zdohadnul kolegu Mušinku, že on starší odo mne, tam on ma presedovati na všetkých торжествах. O 10 dní starší. Tak. 10 dní tomu. Ale starszy. No, poneže on zakončil, teraz na mne šor. Bardzo príjemno privitujem slova pána Maďara Venheroviča. Nie Wenhe, a Wenhry. Venhry? To ešte väčšie. Od Venhra jednoho. Ja žiju, jak znáte, u Uhorštiny. Tam žijú už 15-16 roky. Všetky sela, místa, kde žijú Lemky, Rusiny, ja ešte nenaštívil. Ale som kolo 50, 60, 70 bol jako žurnalista, jak publicista i napísal stotky i stotky švajpný, 3-4 knižky o Lemkoch, o Rusinoch u Venhry odnosu maďarštiny. Keď slúcham slova, vy rozumíte? Rozumiemy wszystko. No ja preto insistíram vám besedovať na tej literatúrnej movi, bo som od Maďaroch bardzo veľa naučil. Думал som, že nemám co od nich naučiť, ale som od nich naučil, že jak się ľubí svoj národ. Jak Maďare mohli začúvať sebe, ktorých bolo bardzo málo u Panonii, kde stihli i pokľa stihli Neška. A začúvali się preto, že žedli nás. Lemkoch, nás, ktorí sme ostali u hranicoch novej maďarskej austro-uhorskej državy. Sjakinja Maďare utvorili tak,
keď bola najväčšia maďarizácia, a ona počala intenzívna od 1848 roku, keď Maďari chceli zdobyť svoju autonómiu, svoju državu i svoju národnosť. Zrobili to tak, že sa pobunili z Австрію. Зnáte všetky, že za maďarskú ideu, že u Maďarsky boreli u tým najväčším nacionálnym celu bolo všetko jednoho Maďara, je to všetko Židzi. Za maďarskú ideu, že boreli nie Maďari, ale Jevreje. Ale ideu zvihli do kulta državnosti. Až posle tej jednanky, až posle toho, znači až 1867 roku, prichodzi do toho, že sa oni pozelili. I keď sa Maďare pozelili, Švédska hvalili, že u novej maďarskej države bude len jeden jazyk, a to maďarský. I nikto veci nebude mať svojo, i celá mašinéria, celá industria robila na tým, že by Maďaroch bolo vše veci. Bo ich u tedejšej države bolo všetko 40% od celej populácii a chceli, že by ich bolo len 60%. Znači, trebalo každého Slaviana, či to bol Serb, Horvat, Slovak, Rusin i ešte všetkých druhých. Nemci perši pristali, posad Maďare, Židzi takoj za nima, a našo še oduperali. Keď bolo ešte strohší prístisok maďarizácii 1896-7, keď slavili milenium, rozkazy boli, že každý učiteľ dobije najvyššie nahrady, keď naučí deti tótsky deti, znači nemaďarský deti, maďarský jazyk. Prémii dostávali učiteľe, ktorí naučili najlepšie. Všetky majstrové, čo pokladali državní ispity, keď znali dobre maďarský jazyk, znova dostali nahrady. Všetky šo u cerkvi, cerkva proponovala, že treba ďalej macerom rozkazované, učené, že so mliekom treba, že by uniesli maďarský duch i maďarský jazyk. S macerovým mliekom, znači nie od 3, od 5, ale od nemовляtka, už mu po maďarsky ho učiť modliť, špívať mu i všetko druhé. Verte mi, pred 20 rokami, to znači 1985 roku, znači 25 rokami, ja vstúpil prvý raz do maďarskej ženy. Ale jak reporter, jak publicista, jak novinár, a už 25-ročný novinár, 30-ročný novinár, iskusný u rádiu, telebáčeniu, Novi Sad. A prešiel som celú Jugoslaviu, 30 raz prejga, ku Slovakom, ku Rumunom, Bosancom i tak dalej. I co me najväčšie zbudilo, i co me najväčšie u tej chvíľky obradovalo, že som našol tedy našich ľudoch, Rusinoch, Rusnácoch, ich mova nebola jak moja u Jugoslavii, ale bola blízka, lenkovská, i keď som i panovi Mušinkovi, bo som i jeho pricáhnul, i v jednom sme na mojim autu chodili po seloch, a to bolo pred 23-4 rokami. Я вашу книжку читав, першу, котру сте написали по Угорщині. Там і співанки суть, і села. No, i ja zнял на магнитофон тоті мелодії і дав som fachowcom, až i Lenkom, lingvistom zo Poľskej,
да ми ідентифікую, що яка то мова. Бо говорять, то по-нашому, co? I mal som toto šťastie, že som doznal i videl, že to čistá lemkівська мова ідентифікувала, яка ще беседує нешто у польській. Значить, прето міграція, яку я переучуjem celý život, ukazuje, že Lemki z Галичини при польській lemkівщині i slovackej časti Lemky spuštovali še dolu od 14. 15. віку і тут ще мішали, міняли свою мову, свою бесіду, привели її таку приблизно, як сум я зараз. Ми пішли до Югославії, там до Венгрії, до Южної, ми ту свою бесіду, яку ми мали під впливом польської дикції, словацька лексика і так далі, оформили, бо наші предняки... Але хто знає котра? Чи лемківська вплив на польську, чи польська на лемківську? Так, то найповідали, ми говоримо за себе, і наука твердить, що ми лемки, ми не говоримо лем, але говоримо лем. Лем то, лем гео, то лем так і так далі. A po lekcích, po naukových spoznaniach to tak. Že by mňa to nám tiež lem ide. Že by mňa nedlúžil pre vás, už možno veľa pripovedal. No, dobrý, Jem da poviem toto, že majme na rozume, že materinské slovo i lemkovské slovo i dialekt, jak sme spomnili teraz Lemkoch u Poľskej tu, keď ostane bude Lemkoch i spoza hranicov Ukrajiny. U Венгрії, у Мадярській днешка 300 тисячі потомков Лемков, які не знають ані одного слова, ані не знають, не мають почування, що sú Лемки і втратили народне пам'ятання о своїм походженню. Keď tak predložíme i my dneška dалі, keď Lemkom не попробуємо зачувати їм своє материнське слово як частину регіонального ідентитету, бо вони мають своє співання, мають свою мелодію, мають свій одяг, мають своє різдво, мають... Тепер, значить, треба виборити на один спосіб, щоб їх материнське слово жило. Бо коли не стане материнське слово, якщо є стало у Мадярській, не стане. Минулого року я закінчив, був сам у Чернігові на науковій конференції, а мав сам тему збереження національного ідентитету при русинів і українців у Сербії і Венгрії. Де сам указав, що як русини, мешкальці, і українці іще барdziej, як русини, уж днешка беседують, не знаю свой литературный язык и беседую по-хорватски и по-сербски. А маю свой язык. Дошле подала им и хорватская, и наша держава. А что се случuje с тим, що їм не да? Найби не було так, як я говорив, я би був барщешливий, якби нас, легко, було веcej, і якби ще і у тій Мадярській нашло голем 15-20 злюдок, які by polem думали так, як це я приповідав. Будьте щасливі і мило ми, що съм мав нагоди озвачити з вами на нашим русским ленковським язиком. На здоров'я, на здоров'я. Дякуємо красні, bardzo miło. Ми швидко розуміємо. Західний район. Ми по класах, вони просто родинне дерево. Ми побачили, що в класі дійсно йде третя частина бойків, частина лемків, частина гуцулів. Ми проводили з ними ці конкурси. Батьки залучалися до того і шили костюми. Почекайте, батьки саме було цікаве, коли вони шукали страви. От було завдання, щоб кожна з цих етносів, батьки принесли якусь нову страву. Знаєте, що наші такі вже потім навчили їх готувати лемківську їду, це киселиця.
не знали. І в мене вже навіть прилучився до того чоловік, що він рецепти роздавав в себе на роботі, це на хімічний завод. От їх це зацікавило. Ну чесно, вони не знали, що таке киселиця. Там, власне, що гуцули там мають свій банош, мають свою кухню. До чого я вела, що оце значення, все, що ми говоримо, треба їх впроваджувати дітям, давати. Більше залучати дітей, щоб вони в цьому виховувались. Ми тут так, молоді мами, я кажу, ну що твоя дитина щось знає по-лемківськи, вона дивиться в мене. У мене теж оце. І от ще нема того поняття. Фабрика Може, Тейко воно ма прийде з прізвище часом, це не Лемківське. говорила. Я запитала, твоя дитина знає Лемківське? Вона народилася в Лемкині, навіть. а фабрика стала Лемком. Що спитається? Але пан Мирон, я переб'ю пані Галю, сказав, що в Мадярщині 300 тисяч. 300 тисяч гнезки. Вони не знають, що суд лемками, або десь трохи догадуючи. Ми ж ми робили Уж они не уж им не на розум не призначено, уж присягаю, ми що робили ви це дослідження із Удварів. Зайшли ми до єдине село, яке ще зберігає Лемківську, але дуже пословачене, як є Комложка. Зайшли ми до церкви, а там швидко наші книжки, як азбукою писане. Так не було, а свято було. Так я почав читати їм азбуку. Вони співають красні наші колядки, швидко, але по-мадярськи. А я їм читам то. Так вони думали, що я з місяця, то іще є на світі, по-мадярськи говорили, так і люди, що знають то читати. При них є азбука, то як турецьке письмо, а вони повинні все-таки були страшні приквапені, що ще сам нашого слова, що знав то прочитати, а я в його очах був якийсь кузерник, або не знаю, що Яка трагедія. але що я дуже, пробач, Кажіть. закінчу. Страшно було робити церкву. Перший курс 1907 вони року мали, другий. Гайдудоровська єпархія перейшла на мадярський язик. Написано, Лютер але звідки раніше взялися? і вечорня, і служба. А 25-го року прийшли тотально щитко. Ну, а тим, як і ще хто таки нам позирав, як було в 1806 року biskup Baczyński, to był pierwszy Ніхто з них він до мене там не до кожного приходив. села циркуляр, народність не була, чи ти русин, чи ти маляр, бо всі були маляри, але як кожен священник мусив написати, jaką reczą tym ludziom propowiada. Czy maďarską, czy po słowensku, albo po rusyńsku, po rusnacku, albo jako inszy. Nie narodność zyskowa, ale reża. A jakim ludziom spowiada, jaka jest spowidna rzecz. Bo to, no a to священники musieli mu odpowiadać, no jest Народна, не по-мадярська. Значить, народна по-своєму. Nie po swojemu, tam je Rutenius, jaką No postarają się. to predtem jeszcze 1753 roku Ми скоректуємо все. była Lemcy, w tym serii żyły Rusiny, Słowacy, to jest to, a inszy jako, to jest Maria Terezja jest perfektnej statystyka, ale nie cisło jako. A kto to było, ja teraz na Słowensku 300 sela rusińskie, czysto rusińskie, nie jest 230. Можна питання? Ви говорите за церкву. Скажіть мені, з 14-го року, 1914 по 39-й, у селах Лемківщини, Святкова Велика, хто там ближче, Бортне, церква була яка? Церква була руська, так це говорило, руська церква, не українська, але віра була теж руська. Ну, мої бабки говорили, який з тим русський. От, власне, я віра. Вона у Лемківщині. От 1846. Греко-католицька. От І 1646. тут приходить у тим під впливом 17-го і 18-го року приходить врацання на православ'я. От мене це цікавить. добре. От моя бабуся, от я хочу в архів піти знати, вона хрещена в якій церкві?
З якого села? Католицький. Святкова Велика, 14 рік народження. Вона живе. Греко-католицька. Останній час, Греко-католицька. останній час А от була Неправда каже, православна. що Коли року була 45 року. греко-католицька, а в Греко-католицька. 21 року Так. почало православ'я. Але чому Америка. вона почекайте? А чому вона говорить, що були поляки? Поляки сильно нагліли, хотіли тільки доляри і людей не ховали. Не ховали людей, не могли поховати, бо люди не мали доляри, за що платити. І коли прийшли ці совіти, то всі перейшли, бо ті хоч якось лояльно до них ставилися. Але баба хрещена в якій церкві? В греко-католицькій? Котрим році? Поляки, 14-го. Поляки От були чисто- латини, От. римокатолики От. і греко-католики. Але ще Так. були нашу, але ще случило під впливом самого самі вплив руської війни. Budeme misteka s košnikami. Melodija ista i slova, polovna slova ista, ali dodati vpliv dodati už bi prežali poljsku dikciju. Znate, že Poljaci 300 roki na tim času mali svoju oficійну vlast, administrativni jazok, dikcija bešeda prešla. Що стали знаходяться в Закарпатській області. Я думаю, що їх найбільше останнє. Тому що асиміляція робить своє в Словакії, їх з кожних 10 років є менше. А теж так і в Югославії. Односно, коли тепер не існує велика Югославія, но мають малі держави, на нашому нещасті тепер українці, русини, хорвати мають 40 тисяч. Войводини є найбільше, нас русинів є 15 тисяч, українців тільки 3500, а в Босні, не знаю, так мале число є. А було нам, коли була Югославія, тоді нас було більше 25-30 тисяч людей. Я кажу, що без духового Але не воно- отримали коло себе. Але щось нас єднає. Щось таке, що ми уходили там то засідання, яке там пленарне засідання, а прийшли ми, так як ми прийшли до своєї родини. А єднає нас якесь то спільне коріння. Я їм з Курова. Курів від Телічі 10 кілометрів. Але в другій державі вже кого в тому. З Теліча до Мушинки, перше село, Мушинка се зове, то є 3 кілометри. А з Мушинки до мого кілометра 5 кілометрів. Цілком зміяк, якого в тому. Ну, що тут треба говорити, що то є спільне коріння. Але його вивезли десь На Донбас. на Донбас. Я, правда, został там, no ale dneska týždňom sa odsťahoval do Priašova. Ale Iška nepila už ako Váľa. Dobrý, že to тобі заставили. Пані Марія, це так є. Скоточі хотів би подякувати тим організаторам, які нас тут запросили, а обіцяти їм. Обіцяйте, обіцяйте. Że poszlesz gotowić? Ні, обіцяти їм, No, що я ж що то, що вони тут роблять, яко ма велике значення. Бо швидко, як ми тут були, говорили, треба нам то заховати. А хто то заховати днем? Хто то зробить днем? А хто то зробить, кому ми то маємо одоздати, як не своїм дітям? Ми маємо синів, якого то добре. Нігде в животі ми з ними інакше не говорили лише по нашій ленківській бесіді. Але їх діти уж говорили по-словацьки. Народилися в Словаччині на то. Але з нами теж уж пробували наші синове говорити по-словацьки. Але тепер, як уж вони мають свої родини, слова не повідять по-словацьки з нами. А внучата теж з нами слова не повідять по-словацьки. І ще тут jedna trošku. Julko.
в tomto. І ще надто. Ale tak, že ne ale inakšie ako v tomto. Takže ono takové, ani toto, što mu sobie ne uvedomíme, ale toto, što hovoril Владик. Lodek v tomto. Išček ani може говорити не знав, але прислухав се к tej Лемківській бесіді. Так і toto, keď ми ту бесіду заховаємо, а між собою отець з мамою буде говорити по-нашому, так і toto внучата се приучать. Але keď він буде чути польську мову або словацьку, так він ніде се к тому не поверне. Так Я ще таке доповню. Тут мушу сказати, що велику роботу робить у нас Левко Довгович. Левко Довгович щороку організує пластовий табір української мови, там недалеко Кошиць. Наші внучата ходять. І цікаво, що дякувати не школі, але так вони почали У говорити. мене син пластун, то може він тут... А вони беруть, вони якось, я не знаю, як чи Dneska 24. Мій син Ігор з женом, а з двома внучатами йдуть до Лейця, до Торонто. Добре, на здоров'я. Дякую. Вам дякую. Мій пластун, няню, нич не чуєте, ничку няню не знають. Dneska 23. А ще можна. Дякуємо крашні. А можна ще доповнення? А ми вип'ємо і будете ще. У мене чомусь виходить так по житті, що в мене всі друзі, всі знайомі, всі старші покоління і старші люди. Призерейся У мене не на кафедра, пана всі, Бога. ні, ну чесно, власне, мені комфортно, і от власне це сприйняття, отримання завжди чогось нового, чогось цікавого, воно спонукає людину до дії. Говорили якраз про своїх внуків. Ми знову ж повертаємося до того, що саме основне це є родинне виховання, це є сім'я. Але цю сім'ю треба виховувати. Треба йти до дітей, від них починати. Власне, що діти, вони найбільше це вхоплюють. І коли їм це цікаво, вони будуть пізнавати ще глибше. А от вони приходять і говорять, а ми ще це знали. Вони складали лемківські словники. Слухайте, вони такі слів повибирали, що я і так половину знала. Так, вже хтось фукає. Так, щоб, коротше, я хочу до кінця закінчити лемківським фольклором. І з вашого дозволу заспівати пісню. Дам я яговицю і цілого коня. Жеби моя доня, не сиділа вдома. Розмарія, як лилія, та мило розквітала. Наша Анничка лемза, Яничка бища одавала. Наша Анничка лемза, Яничка бища одавала. Вийняла перечко, дала Шугайови. Наробила в жалю, свому Яничкові. Розмарія, як лилія, на біло розквітала. Наша Анничка лемза, Яничка бища одавала. Наша Анничка лемза, Яничка бища одавала. Яничку, повідь мені на віру, цим я возьмеш сині, цим я возьмеш сині, як ся зостарію, розмарія, як лилія, та біло розквітала. Наша Анничка лемза, Яничка бища одавала. Наша Анничка лемза, Яничка бища одавала. І для Словакії. Кримський знаєш, що не співати? Які мі паруть по трьох ковалях на зиму. Один лимкує, другий любує газдиню, а третій ходить по межі вози боїча. Циби не украв каваль железа боїча. Циби не украв каваль железа на клинці. Жеби оковав червениці,
краєрці, який мій пароль по 3 ковалях на зиму. Jeden лемкує, другий любуй, ластиню. Олю, а teraz ty, za kogo byś się wydała? Знаєте, напевно, я не лемкиня, я відразу це кажу. Jak ty fabryka, a nie fabryka. Але я в такому шикарному, такому освіченому, такому професійному, такому глибоко лемківському товаристві, що я просто підсумую і скажу, що можу від себе, те я розповідаю на лекціях. Про вас, про вашу культуру, про те, що відмирає, про те, що асимілюється. Про це все я веду лекції і моя дисертаційна робота про це. І я впродовж цього всього нашого товариства, нашої забави сьогоднішньої, зрозуміла, що в кожній країні, в кожному місті є лемківські родини. І дійсно все це треба передавати дітям. І я постійно на конференціях, які проходять як в нас в Івано-Франківську, так і у Києві, так і в Дрогобичі, так і всюди, постійно є постійним учасником. І постійно до мене завжди одне запитання. А що роблять самі лемки? Вони говорять, вони пропагують, вони мають школу. Я кажу, знаєте, все походить від їхнього коріння. Якщо вони спілкуються в сім'ях, родинах, то і буде, то і проросте. Якщо не буде, от у нас багато в Бескіді не лемків. Є 58 хористів, но лемків аж забагато. Ви розумієте? І немає тих людей, які знають говір, діалект. Вам достатньо одного Криницького. Так, але де його внуки, нащадки і всі решта, ви розумієте? Тобто пропадає. І це б'єм в дзвони, і я хоч і не лемкиня, але що можу, кажуть, допомагаю, пишу статті, видаю, буду спілкуватися, наближую себе до лемківської громади і вдячна пані Морозі, пану Рупецькому, пану Венгриновичу, яких я постійно цитую, завжди основу покладаю на пана Миколу Мушинку, якого згадую пана Бодика про його лемківське весілля, його співанки в своїй дисертації, щоб ви це знали, у мене є в історіографії, ось по фольклору. Одним словом, сили вам, здоров'я, а історія це взагалі глибина. Я тому не хочу тут чи москофільство, русофільство і так далі. Століття за століттями це все дійсно переходить, щоб не було так, як є з Дубліном, з Ірландією, дійсно. Але це все в ваших руках, у вас є родини. Дійсно, в мене син підростає, але він наразі не знає. Я не знаю лемківського говору. Я можу єдине, що це все науково якось вкладати в статті, в доповіді, в гасла, видавати монографії якось свого боку. Вона, як бабця говорила, мама її вже майже говорила, бесідувала і так далі. Вона вже тільки в співі може, я також можу в співі. Так що тримайтеся купи, приїжджайте на Ватри, я все розповідаю, що фестивальний рух – це динаміка розвитку, фестивальний рух, пісня, фестиваль, пісня, сценізований, вторинний фольклор, окремими такими джерельцями, однозначно. Хай вам щастить, довгих літ вам життя і всього найкращого. Браво. Моя улюблена, яку я завжди співаю, ви знаєте, є всі, і на всіх конференціях я завжди так один куплет. Під облачком явір похилений, сидить на нім пташок перемилений. Слухай, мила, як тут пташок співа, же з любови ніч добре не бивать. Же з любови ніч добре не бивать. Цита любов єсть от Бога дана, цілем може дяблом нашептана. Хоч би си не хотів, то мусиш любити, хоч би си не хотів, прото маш терпіти. Хоч би си не хотів, прото маш терпіти. Від циганка давно ворожила, же нас дурить дівка чорнобрива, же не буду видів за ньом світа, а
аж проминуть мої младі літа, аж проминуть мої младі літа. Мила, мила, ти покусоєдна, і już тя люблю не рік, а не два. Ci zmidała ziemia się napити, мила моя, не мож без тя жити. Мила моя, не мож без тя жити. Я дякую, бо концерт чекає. Успіхів вам! Браво, браво. Миросе, останнє слово, заключне. Чи українська алфавіт має право включати брехати і чи не має? То є зовсім окрема розмова. Я найперше всім дякую вам за те, що ви прийшли і створили таку дуже цікаву атмосферу. Тому що ми тут не тільки прийшли, щоб подивитися на той стіл, а ми прийшли поспілкуватися духовно. Ми стільки всього набралися тої енергії, з якою я завжди виходжу після таких зустрічей. Виходиш і наповнюєшся цією енергетикою і на місяць, на два завжди тебе щось переповнює, думаєш, і те треба зробити, і те поцікавитися, а як це буде, а чому, звідки, і так далі, і так далі. Тобто всі ті наші зустрічі, вони хай за столом, але той стіл, справді ви казали сьогодні, родинний, який не лише є родинний, а він для мене завжди є таким науковим. Бо дуже багато цікавого можна звідси почерпнути і нового. І кажете, що треба вчити дітей. Але без наукової основи ми дітей нічого не навчимо. Тому треба зараз нам збирати і якось довкола себе гуртувати тих людей, чи лемків з походження, чи не лемків, але ті, котрі дуже добре розуміються в лемківській тематиці. І в будь-якій сфері, чи це є мова, чи це є історія, чи це є музикознавство, чи це є педагогіка, освіта. Тобто нам треба зібрати таких людей, котрі справді горять і живуть тим, і намагаються передати це іншим. Отож, дякую вам всім за те, що ви приїхали до нас, за те, що ви є, і за те, що ми від вас можемо ще багато чого навчитися. Koi Mirosze буде бесідувати по-лемківськи? Вона już chyba бесідує, а ще о tym не знamy. Я кущок бесідую, але не так хутко, як по-українськи. І ще так не удається.